Це новини на телеканалі «ЮА Закарпаття». У студії працює ведуча Андріана Курта. Вітаю. Пам'ять захисників України вшанували 29 серпня в Ужгороді. Нагадую, відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський 23 серпня. Дату 29 обрали, оскільки цього дня у 2014-му під Іловайськом загинуло найбільше українських військових під час виходу зеленим коридором 366. Про це йдеться у звіті Головної військової прокуратури. Там також вказано, 429 бійців тоді отримали поранення, 300 потрапили до полону. Вчора на пагорбі Слави в обласному центрі поклали квіти до меморіалу та могил загиблих. Деталі в сюжеті. Сьогодні до могили сина прийшла Тетяна Гамзахурдія. 16 вересня 2016 року Давид отримав поранення біля Авдіївки на опорному пункті шахти Бутівка. Після 5 операцій помер у Дніпровській обласній лікарні. 8 октября 3 роки. 8 жовтня буде 3 роки, як він помер після поранення. Ну що робити? Доля. Але хоч згадають всі, це добре. У нас в Анталавцях у клубі висить його портрет, фотографії орденів, книга «Кіборги». Коли пішли на концерт до дітей, то звідти виходили люди і говорили, ну треба ж бачити як. Пам'ять повинна бути у серцях у людей, особливо у молоді. І на молодіжу теж саме. Полковник Олександр Паламарчук – нині заступник військового комісара. З 2014 року на посаді командира батальйону воював у складі 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. На жаль, тут, де ми знаходимося, на кладовищі половину моїх підлеглих, які виконували зі мною бойове завдання. Найважче було це 14-й рік, 15-й. Саме важче було. Ну і легше, тому що в той період велика кількість було патріотично налаштованих військовослужбовців, громадян України, які добровільно йшли до лав Збройних сил. От. І, на жаль, в ті часи самі такі буремні, бойові, сама велика кількість загиблих, на жаль. Ну, вона, звичайно, продовжується, і це сумна статистика, на жаль, збільшується загиблими. Бачите, новини щоденно практично хтось гине. Спогади про тих людей, які були поруч, вони все ж таки додають оптимізму, вони десь дають надію на те, що все ж таки мир скоро настане, і настане він разом з перемогою. За словами Олександра Коробка, з початку проведення бойових дій на сході держави загинули 85 військових, 6 добровольців і 5 прикордонників із Закарпаття. Андрій Андрусяк, Олексій Єгоров. Новини на Суспільному. 288 готелів, хостелів та інших відпочинкових комплексів позапланово перевіряють на Закарпатті. Про це сказав начальник відділу Держнагляду у сфері пожежної безпеки управління ДСНС в області Роман Баб'як. Вчора, нагадую, інспектували готелі в Ужгороді. Такі перевірки роблять для уникнення пожеж у закладах, як це було цьогоріч в Одесі. Нагадую, у ніч на 17 серпня сталася пожежа в одеському готелі «Токіо Стар», який був розташований у будівлі колишнього трамвайного депо. У підсумку 9 людей загинули, 10 травмувалися. Як інспектують заклади в нашій області? Дивіться далі. Інспектор повинен перевірити протипожежний стан приміщень, будівлі, забезпечення водопостачанням, внутрішнім, зовнішнім, так? Наявність систем виявлення пожежі, наявність первинних засобів пожежогасіння. Тобто є норми, де встановлено, що повинно бути в залежності від приміщень, від будівлі. Що повинно бути, то перевіряє інспектор. Крім того, інспектор повинен подивитись організаційні заходи, документацію, накази, договори на обслуговування тої ж сигналізації. Під час перевірки у готельному комплексі на вулиці Високій інспектори Григорій Щербей та Володимир Штимак нарахували близько 15 порушень. Килими повинні бути прикріпленими на шляхах евакуації, не мати сертифікат. Розетки не можуть бути на горючих основах, так як вони були у нас тут розташовані. Працівники мають проходити інструктажі, коли йдуть на роботу. Сигналізація відсутня, захарашення евакуаційних шляхів, електрощитова, немає позначки на електрощитовій, не підписані виключателі, не має бути всі підписані, хто що, який виключає. Територія має коситися. Також освітлення, вихід має бути зроблено білими буквами на зеленому фоні. Воно є зеленими буквами на зеленому фоні, що можливо при даній ситуації якісь пожежі, коли буде дим, не буде зовсім видно. Так само, бувши на їдальні в ресторані, було замічено, що в
коробках, де скручуються проводи, там є скрутки. Вони мають бути виконані або спайкою, або через такі затискачі і через них скручення. Бо це є порушення, вони перегріваються, потім скотч плавиться і звідси буде пожежа. За словами Романа Баб'яка, інспектори мають 5 днів для детальної перевірки приміщень будівлі. Приходили хлопці, попереджали, але по документації, то наше упущення, ми упустили по документації. Тобто припис, коли буде? Так. Яку? Що будете виконувати все, що ви? Даю вам чесне слово. Руслана Гостюк, Віктор Пойда, новини на Суспільному. Цим завершимо наступний випуск «Менше ніж за півгодини». Дочекайтесь.